заступником начальника управління МВС України Чернівецької області. Особовий склад як Чернівецької області, так і в тому числі Сокирянського районного відділу міліції переведені на посилений варіант несення служби. У зв'язку з тими подіями, які відбуваються на території України, значить, було прийнято рішення відповідно посилити пост управління ДАІ, через який відповідно автомобілі, через які проїжджають на території Чернівецької області. Значить, співробітників райвідділу міліції, силами управління ДАІ, в загальній кількості тут посилено до 10 чоловік співробітників міліції. Зупиняють, перевіряють документи, з'ясовують ціль поїздки, значить, з'ясовується, звідки вони взагалі їдуть, тому що виникає ситуація, коли громадяни Молдови повертаються із заробітків з Російської Федерації. Це доволі часто ці випадки тут проявляються. Значить, мета наша, яка, значить, це не допустити проїзд на територію Чернівецької області осіб проросійських радикально налаштованих осіб цієї категорії і недопущення увезення, незаконного увезення на території Чернівецької області зброї, боєприпасів до зброї. Ситуація контрольована. Тут дві місії в одному. Да? Перше, ми допомагаємо нашим працівникам міліції як посилення цього посту. Друге, ми формуємо довіру народу до працівників міліції. Тому що от люди трошки у нас ще якась залишилася така недовіра до працівників, в частності до ДАІ. І от коли стоять вже наші представники, трошечки формуємо, скажу, довіру. До часу, як почали на посту знаходитися працівники міліції з зброєю, ми прийняли спільне рішення з керівництвом МВС району з цілею їх захисту. Якщо будуть такі випадки застосування зброї до них, то вони мали б мати якийсь захист і звідкись стріляти, відстрілюватися. Тому спільним рішенням допомогли будівельники, допомогли мішками, привезений був пісок, зробили так звані фортифікаційні споруди, які б дали можливість їх захистити, якщо буде необхідність використовувати зброю. Це те, що потрібно сьогодні і необхідно, і всі з цим погоджуються, ніхто не має ніяких претензій абсолютно, тому що це сьогодні є необхідність.